Ніколи не хотів бути військовим, але так склалося. Ви були добровольцем? До цього так, з 14 по 18 це був напрямок Донецький. Потім це вже був Маріуполь, там Широкіно тоді ще було, Камінтерново, потім перерва. І потім спочатку повномасштабка. Дніпровський батальйон добровольчий, потім Азов 3 роки. Тому що я хотів зупинити це все там і не допустити до себе додому. Для нас не було секретом, що буде повномасштабна війна, що Росія не відмовиться від своїх планів, і в нас було розуміння, що ми будемо робити в такому разі і куди йти. Саме в цей день я взагалі опинився в Маріуполі. Ми їхали конкретно до бійців допомагати, ми чим могли. Там снаряди таскали, пісок з пляжу возили, мішки. У нас була громадська організація, ми займалися та різними заходами, направленими. Направлення було це саме Нацпатріот, тобто там ми проводили полігони, вишколи, спортивні заходи різні. За мною були хлопці, які були ще неповнолітні, і мені потрібно повернути було їх додому. А там уже кожен приймав свій вибір. Ну, я скажу так, кому було 17, як стало 18, стали в стрій. Ті, хто були повнолітні, на наступний день вже їх бачив на отримання зброї. Коли повернулися в Дніпро, там вже почали формувати одразу батальйон територіальної оборони. І ми вже повертались з Маріка, і ми вже знали, що зараз ми приїдемо, почнемо процедуру оформлення, отримання зброї, і почали потроху виїжджати на запорізький напрямок. Тоді мало було що зрозуміло, але для себе ми знали точно одне, що ми хочемо бути причасними до цих подій. Тому що це історичні події, це святий наш обов'язок – захищати батьківщину. Ми виконували задачі поставлені, ні разу ніде ми ні від чого не відмовились, все виконали, нікого ніде не лишили на той час. В штурмах ми тоді не участвували, в основному це були оборонні дії. Не допустити там прориву там, не допустити там. На початку ми багато їздили, потім вже це були населені різні пункти, Оріхів там той же. Потім ми вже, коли з'явилась лінія фронту, ми вже зайшли в посадки, вже там окапувались і тримали оборону. Були в нас там поранення, я сам отримав поранення. Ми виїжджали в сіру зону. Була задача нанести вогневе ураження на ВОП противника. І моя друга машина наїхала на протитанкову міну. Ну, але все професійно відпрацювали. Хлопці одразу допомогли, бо я не міг сам вилізти з неї. Витащили, кинули турнікети, відвезли. Тобто я, чесно, навіть на той час не думав про те, що мене там лишать. Я в них повністю довіряв їх, і вони це виправдали. Складність була в тому, що у мене ліва нога була дуже розтрощена. І в мене був на лівій Елізарова, а на правій вже ніби як і можна ставити там навчальний якийсь протез, але ж ліва. І мені дві ноги приходилось приводити до ладу. Тобто. Ну, але вже, виходить, після Нового року я вже отримав, в перший місяць Нового року я отримав навчальний протез і вже починав тренування, пробував ходити, ну, вчився ходити. Просто перед тобою стає вибір, де ти маєш обрати, а що ти будеш робити далі. Або ти здаєшся, і якби то на цьому все, або ти збираєш всю волю в кулак і рухаєшся далі. Спочатку я подумав, що, напевне, для мене вже все. А потім, в принципі, я бачив свої успіхи, я почав розуміти, що, в принципі, все нормально. От зараз там ще трохи часу, реабілітація, і, в принципі, я повернусь до нормального життя. От, але всі мої друзі, всі побратими, всі були на службі, тому я хотів
відновитись і повернутись до них і бути ще корисним. Мені йшли на зустріч, було чітке розуміння, що я повернусь, що мене чекають, що мене ніхто не кинув, позаштат не вивів, все нормально. Тобто я в строю. Все офіційно, тільки в мене там день в день, тільки я ВЛК пройшов, все одразу зайшов сюди. Налагоджую роботу підрозділу, тобто нам ставлять задачі, або в нас є планова робота, це може бути розвідка, або вже коригування тих цілей, які ми раніше знайшли. Ну, тобто от, ми очі цієї бригади. Робота ведеться і вдень, і вночі, нон-стоп. Складнощі є в тому плані, що є якийсь такий собі ліміт ходьби на протезі. Тобто я там зранку встаю, да, до вечора я вже відчуваю, що в мене там об'єм ноги трохи падає, ну, да, от, і мені вже дискомфортно, ну, вже на, там, ну, коротше, потрібно знімати вже все. Тобто є ліміт, оце тільки одне обмеження. Нормально можу ходити на машині, автомат, механіка, мотоцикл, без питань. Головне – бажання. Хто не має бажання, знайде сотні відмовок. Хто має бажання, знайде сотні можливостей. Чого не вистачає? На даному етапі трохи розуміння від людей. Для багатьох вона вже закінчилась, і вони як знову вдягають ці свої окуляри рожеві, в якому своєму світі живуть, але просто потрібно розуміти, що ну, тут, ну, вважай, там 2-3 години. Це все дуже близько. І якщо кожен вважає, там, що якось без мене розберуться, це буде не я, то ні, ви всі дуже помиляєтесь. Бо торкнеться кожного. Якщо ми тут не встоїмо і в загальному втратимо країну, життя не буде нікому. Ні бідним, ні багатим, нікому. Просто можете подивитися, що там на окупованих територіях відбувається все. Я в армії тут, доки я тут потрібен. Якщо я зрозумію, як колись в АТО, що в принципі вже тут без мене розберуться, тоді я там подумаю про щось інше. Але наразі я для себе такої можливості не розглядаю, бо мотивації за глаза, в мене купа друзів вже немає. У мене так само рідні в тилу, от, і я просто вже хочу все це зупинити, ну, в будь-якому випадку вносити свій вклад в це. От, тобто так я теж можу сказати, що я тут до кінця, який би він не був.